Україна повинна вивозити зерно через Чорне море, а не через Польщу. Ось така заява пролунала від МЗС польської сторони. Брати, друзі, давайте Люблінські трикутники ще попідписуємо. Що там ще попідписуємо для того, щоб зрозуміти, що Україна повинна мати і стояти на своїх інтересах. І ніколи не грати ні в яку чужу гру, як би нам це не хотілося. А завжди заявляти про свій народ 40-мільйонний до 2019-го, до 2022-го року. Народ, який обіцяли повернути весь назад, роз'їхався по всім усюдам. І частина з цього народу не повернеться вже ніколи і не привезе сюди ніколи своїх дітей. А ми продовжуємо грати в якісь чужі ігрища, хоча вже страшна трагедія в українського народу. Ми продовжуємо шукати незрозумілих партнерів, друзів, починаючи від найближчих до закінчуючи Саудівської Аравії. Там реалізують, нам допоможуть реалізувати нашу формулу миру. Не допоможуть. Не допоможе ніхто. І нам прямо про це говорять. Залишились надії на Сполучені Штати Америки. Але ми бачимо, як Сполучені Штати Америки кволо реагують. Я пояснював сьогодні, чому це можливо так відбувається. Хто не бачив відео в Ютубі, будь ласка, можете подивитись. Шкода, що Україна не вміє себе шанувати, цінувати і стояти на своєму. Подивіться на європейські країни, подивіться на деякі країни, лідери яких жорстко наполягають на інтересах свого власного народу і не прогинаються абсолютно ні під ким і ні під чим. Ми намагаємось знайти собі прихисток. То в Європі, то в всяких таможених союзах, куди нас намагались затаскати, то в СНГ, то іще в якомусь Г. Погано. Погано те, що у нас, на жаль, немає людей, які наділені повноваженнями і які можуть сказати: я представляю свій великий народ. І я не буду прогинатися ні під які інтереси. Якщо ви бажаєте, щоб Україна була в складі Європейського Союзу, якщо вам це потрібно, ми розглянемо це питання і будемо його уважно вивчати. Але для цього нам потрібно А, Б, В. Інакше, сорі, ми будемо грати в різну гру, яка корисна і, головне, безпечна для українського народу. А так, знаєте, зіграли в одну гру, а потім наступо кинули. Це не мої слова, це слова Кузьми Скрябіна. Нас кинули. Вам не здається?